Вже на першій сесії, в четвер, нам необхідно буде прийняти рішення про схвалення основних умов договору позики по проєкту «Енергоефективність в будівлях бюджетної сфери в місті Чернівцях». Це проєкт, над яким ми працювали більше року, він був презентований громадськості, був презентований депутатом попереднього скликання. Він передбачає 9 мільйонів євро, направлених на термомодернізацію, на підвищення енергоефективності в будівлях бюджетної сфери, це школи, садочки, дві лікарні. З цих 9 мільйонів євро, 5 мільйонів євро – це кредит, який надається нам Північною фінансовою корпорацією. 3 мільйони євро – це грант ІФФПІ, це європейський фонд, який займається інвестуванням в збереження екології. І 1 мільйон євро – це співфінансування з міського бюджету. Ставка кредитна на ту частину, яка надається як кредит, 6,5%, хоча ми розуміємо, що якщо ми беремо 5 мільйонів євро в кредит, а 3 мільйони євро нам при цьому просто дарують, то цей кредитом важко назвати. В результаті цього ми маємо позитивний вплив на 14 тисяч дітей, це учні шкіл і дитячих садочків, їх сім'ї, а також 23 тисячі 500 пацієнтів в цих лікарнях. Маємо скорочення викидів і щорічну економію на енергоресурсах близько 600 тисяч євро на рік. Тобто всі техніко-економічні обрахунки зроблені. По цьому проєкту ми маємо отримати дуже хороший ефект. Рахувала австрійська компанія. І от, власне кажучи, в четвер буде іспит для депутатів міської ради, наскільки вони готові конструктивно і плідно працювати на громаду.